Пані Тетяна мешкає у Дніпрі на житломасиві «Перемога» все життя. Днями тут невідомі підпалили дві автівки військових. Тим, що сталося, жінка обурена. Каже, ув'язнення на 8 років за такі вчинки замало. Це ж нас усіх стосується. Я вважаю, що це взагалі недопустимо. Я вважаю, що це мало за такі вчинки. Йде війна, от, і такі вчинки, я вважаю, що ні, такого не повинно бути. Обурений підпалом машин захисників і пан Андрій. Чоловік також має авто. Наголошує, під час таких навмисних пожеж полум'я може перекинутися і на інші чотироколісні, що припарковані поряд. Це дуже небезпечна історія, і батьки повинні наглядати за своїми дітьми. Це і для військових, і для інших водіїв? Ну так, безумовно. Інші жителі масиву теж шоковані. Діляться. Не розуміють, чому зловмисники нищать майно наших захисників. Військові машини палити? Тим більше вони нас захищають. Ми з Мирнограда, у нас там бахкає. Що ми чекаємо? Щоб вони нас захистили і Мирноград залишився цілим. Так не має бути. Будь-яке правопорушення. З цим треба боротися. Такого не має бути. Військові ж просять владців попереджати жителів про відповідальність, та й самі обіцяють пильнувати за зловмисниками. Прошу адміністрацію Дніпра розвісти банери з попередженням про відповідальність за підпали авто. Надалі ми будемо проводити дії по виявленню зловмисників самостійно, так сказати, на живця. Нині правоохоронці повідомили про підозру 5 жителям області – у Дніпрі та Кривому Розі, які влаштовували підпали раніше. Нещодавніх же зловмисників розшукують. В управлінні Нацполіції області додають – палія може загрожувати до 8 років за ґратами. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».